Вообще, мені в цій житті мало що подобається. Я приїхав, мені сказали, ти в штурмовій групі. Подавляй его! Пошли! Більше адреналіна такого хочеться. На позиціях медленно вмираєш. Давай рену! І він такий цілий лежав, що я думав, що він живий. І я його ще раз перестрелив. Мені посередині не понравилось, я розвернувся, пішов назад. Спочатку закинеш туди 2-3 гранати, вони взірвуться, а потім ти кричиш «здавайтесь». А хто це буде робити, якщо не ми? От хто це буде робити? Це адреналін. Це ти заходиш, ще й трофейчики є. Як було це за мною? Я був в відпустці, я приїхав, мені сказали, ти в штурмовій групі. Все. А цей процес, коли він був в відпустці, я їздив до нашого ротного, ми з ним балакали, і він щось каже, що набирається група для штурмовиків. Хто хоче, кажіть, що хочете, і цей. Думаю, просто виходить на позицію, це стоять там, це таке. А більш таке жваве, більш адреналіна такого хочеться. І тож я їй кажу, що я плюс, товариш мій плюс, за нього я теж словечко замовив, так сказати, вставив. Теж сказав, що він теж плюс. І все, він приїхав, почали тренуватися. Після тренувань ми виїхали на перший, на другий, і так пішло-поїхало. Взагалі, мені в цій житті мало що подобається. Як я до цього казав, ми змирились з цим. Да, просто змирились. А хто це буде робити, якщо не ми? От хто це буде робити? Нема нікого, то давайте ми вже. На позиціях, так сказати, медленно вмираєш. Тому що ти виходиш на позицію, по тобі стріляють, в основному це артилерія, і воно все оце в'їдається. Ти коли стоїш, кожен день ти встаєш, в тебе запланований час, в якому ти стоїш, ти отстоїв, пішов поспав, пішов поїв, пішов пішов все. Це коли не стріляють. А так, в штурмовиків, це адреналін. Це ти заходиш, ще й трофейчики є. Як багато людей кажуть, ти змирився, тобто мислено ти вже мертвий. Тобто, якщо ти щось робиш, то ти мислено спокійно себе чувствуєш, тому що ти мислено тебе вже немає. То ти більш, вже якось спокійніше до цього всього відносишся. Треба задача, тобі треба її виконати будь-яким способом. І ти її виконуєш. Да, багато ще везіння. Так що кидали гранати, як вона не зацепила, чи як там прильот той був і нікого не зацепило. Це ж везіння. Або везіння, або, Боже, поможи, зуби сипи і вперед. Выстрел! Давай, пора! Работа! Ну, давай! Давай! Левый фланг! Плюс! Стой, Тики, стой! Все, вперед, Макс, давай вперед! Плюс! Твою! Готов. Вперед, не установимся, вперед! Проблема! Ой! Смена, упала, смена! Готов! Давай, вперед, не останавливаемся, давим! Отак, як зараз на даному окопі показано, що в полі такого не буває. В основному це лісиста місцевість, посадки.
І там, де дуже багато є таких моментів, що з будь-якої ямки може висунутися противник і нанести ураження. За кожним поворотом в нас іде двійка, тому що будь-який прильот якогось снаряду можуть уразити цю двійку. А якщо ми будемо всі на одному рівні, так уразиться на більше людей. Тобто вийде дві двійки, а так одна двійка. Да, такого не треба допускати, треба постійно двигатися. Ззаді вже може прилетіти снаряд, і тому ми рухаємося швидше, щоб вони не співали на нас націлюватися. Якщо длинний коридор, іменно в окопі, то треба кинути гранату для безпечності. Тобто воно зіб'є з мислі ворога, і в цей момент, коли вони будуть так струшені, грубо говоря, ми можемо в цей момент зайти. Тобто це теж все робиться дуже швидко. Граната, після взриву гранати забігаємо. Той, хто більш такий неактивний, тому ми саджаємо десь у бліндажі і він заряджає. Тобто ми там, допустимо, якщо зайняли оборону, ми відстрілюємося, пустий магазин, ми одразу відкидуємо до нього, він заряджає, передає нам, допустимо, 4 заряджених. І так ми міняємося, поки він заряджає, ми стріляємо. Ну, так же само ми рідко стріляємо автоматом, ми більше використовуємо одиночні, бо воно більш прицільно. Буває, якщо нагружуєшся на себе багато, тоді ти розумієш, що вже так чувствується щось. Тоже, когда там обстрел или еще что-то, адреналин. Адреналін, да, включається. Ти Вообще до цього весело ти можеш в щось. спокійних обстановках іти, допустим, не чувствуєш, що воно там, допустим, тяжело. Цей. Як тільки десь прильот, ти біжиш і забуваєш про те, що в тебе там нагружено. А ми якраз подавляли вогнем ворога. І якраз ми забігаємо, почти дійшли вже до катських позицій. Слева начиналась траншея уже. Да, вже зліва траншея починалась. Там треба було тільки запригнути. І він йшов перший, я йшов за ним. І виходить, так між нами падає граната, я Максу кричу граната. Там рядом був от 155-ї міни такий розрив. Я падаю в той розрив, а він впадає вперед. І виходить, як граната вже зірвалася, він каже 300, він підбігає до мене, у нього там маленький осколок і дашку залетів. Я слышу, это такое, значит, упало. Я разворачиваюсь, и тут граната лежит, этот кричит граната. Я только успеваю лечь, сжать руки, ноги, оно бух. И в ногу влетает осколок. Кричу 300. И пришлось отступить. Веселі моменти бувають. Ощущение такое, значит, вот удар кувалды. Бух. Якщо ти розумієш, що тобі буде легше, якщо ти фізично підготуєшся, то тобі набагато проще буде і в штурмах. Те саме кардіотреніровка, тобто чим більше ти будеш там бігати, там, стрибати там, чи ще щось, то воно тобі легше дасться типу, в момент штурму. Ти на себе накинеш, і воно буде казати з тебе як пір'їнка. От у нас є грім, я б не сказав би, що він такий здоровий. Там. Ну, він тягне на собі як мул. І ніколи я не від нього я не чув, що він якось там жаліється. Там, А от є такі, да, наче здоровий бугай, а візьме, ой, там мені важко, там в мене спина. Ну, Ой, тяжеле, ой, не можу, ой, досить, ой, давайте посидимо, давайте перекуримо, давайте то, давайте третє, десяте. Це, да, це... Іноді це просто так виморажує, що от, Що ти ниєш, да, що ти ниєш? Допустим, в основному це на штурмі, це, от мене це наскільки розтеліпає, тому що от хлопцям треба допомогти, допустим, от, якщо взяти якогось пулеметчика, допустим, у нас оце, покемони, то вони трофейні. У нас до цього були МГ-42, чи 3-4. От, пулемет сам важкий, і до нього ще плюс ці патрони, да, це дуже важко, це правда дуже важко. І тоді, коли починається стичка, і ти розумієш, що от пулемет зараз би зарішав, а той кричить «мені важко», і ти розумієш, що тут без пулемета ніяк, і він кричить «мені важко», я посижу. Мене аж трусить, теліпає. В основному я стараюся в радійку, навіть при дуже складних ситуаціях, я в радійку стараюсь не матюкатися. Ну от тоді я просто хочу ту радійку порвати.
Да, буває моментами, коли в радійку такий культурний, а в момент дій там непосередньо там він кричить, там матом викриє, каже, да я от не знаю, я вас роздеру, каже, давайте соберіться. Там. Ну, це якось більш на сміх пробиває, коли він так злиться, коли це не то, що типу, хочеться там бросить все на те, що він на тебе кричить, а наоборот, воно якось підбадрює, і ти хочеш наоборот, він на тебе кричить, а ти цю злость, яку він на тебе кричить, хочеш на тих вирватися, і ти, виходить, це якось перекручуєш, і тебе, ну, ах ви, і давай на них там навалювати. Ну це теж, типу, як, не у всіх так, не кожен так восприймає. Буває хтось, типу, мнительний чоловік, він, типу, на нього кричать, він і в ступорі не може нічого. Да, ми привикли, Антон Євгенійович. Антон Євгенійович. Ну, смотри, як кричать. Якщо все спокійно, і ти просто підходиш і починаєш кричати, ну, без повода да, просто. Просто починаєш кричати. Це одне. А те, що от ось вже стичка, ось вже треба цей, а той, ой, та я сижу, тут патрони заряджав, ну мені то барабани твої патрони, давай вперед. Все, і отак ми давай вперед, і ото помаленьку двигаємося. Плюс, коридор. Пішов, Обама, давай, на воль! Граната! Граната! Пошли. На дальній вол! От Граната. вперед! Проблема. Давай, Рену! Кровь. Ну давай, Рену! Работа. Давай гранату. Подавляй, Димон! Давай. Ну дай вона, мать! Да я готовлю. Давай, блядь, быстріше! Ну дай вона, мать! Не высовывается, хоть и Я там ярю! Давай! Граната! Давай! Обама, дави на 12! Проблема! Тут нет, у меня проблема с автоматом! Давай назад, уход назад! Замена! Уход назад! Пошли! Стоп, давай! Закрепиться! Закрепиться! Рену! Давай, Рену, давай! Граната! Пошли! Идем! Давай, Макс, помогай! Пустий? Я пустий повністю! Левий! Назар, до мене, давай до мене! Давай! Давай назад! Падай, у мене є! Є! Пошли, допомогу! Противник справа! Давай Рену дальню! Давай дальню Рену! Пошли! Смена! Есть! Все, стоп. Проблеми виникали в тому, що
Перше, довга обробка гранати. Це саме головне. Друге, мала комунікація, коли я кричу «заміна бійця». Допустим, якщо його можуть, не дай Бог, ранити, або у нього скінчились набої, або зламався автомат, це должно бути якомога швидше. Зараз ми побачили, що це чуть-чуть хромає, але ми це поправимо. Самий такий плотний бій у нас був, ми пішли на посилення одних із рот, тому що на них йшов штурм і такий конкретний. Біг я і зі мною ще троє. А ці вже на машинах вже до нас їхали, тому що ми були ближче, ми швидше туди добігли. І один наш пулеметчик підвернув ногу. І я кажу там одному гріму, кажу, ти його тут подивись, що з ним, я взяв малого і ми побігли. Добігаємо туди, я і, по-моєму, ще троє і один ранений був. Кажу, забирайте зразу раненого і уводьте його. Увели раненого, сталося нас троє. І по радійці я чую, тому що їхня радійка випала у одного із цього. Чи то ми його прибили, і він упав. І радійку, я чую їхню радійку. І там один їх, то ли, командир роти, чи їхнього, і давайте п'ятеркаємо їх, давайте їх треба добити, їх там троє. І я це чую і розумію, що зараз тільки воно починається. Ми починаємо подавляти їх огнем. Я чую, що дивлюся, так піднімаю глаза, а там після артилерії там все спахано. І дивлюся, між деревами таких шморг-шморг і бігають. І давай ми їх туди давити. І з усього стрілецького ми їх давили. Усього. І приповзає до нас ще один з патронами. З патронами давай нам заряджати, тому що ми втрьох відстрілювалися, а він заряджав нам БК. Заряджаємо БК, ми відстрілюємося, і я перед деякі кричу космосу, кажу, в мене залишилось 2 магазини, кажу, БК вже нема. Кажу, відстрілюватися нема чим. Дострілюю я повністю БК, я і ті, хто за мною був. І командую, давайте, кажу, ми уходимо. Кажу, передійки, кажу, ми уходимо на позицію нижче. Там вже БК є, там вже і пулеметчик наш, і вже той, що ззаді біг. Вони вже готові, кажу, ми відходимо. Одійшли, ми давай починати відходити. І оцей, що нам заряджав патрони, одні побігли понад посадкою, а я в центрі посадки. Він біг зліва від мене. І я чую, що він схлип і впав. Все, я так дивлюся, він не шевелиться. І дивлюся, вони вже підбігають. Давайте, кажу. І ми одійшли на позицію нижче, там вже були і пулемети, і від сторони противника. Там було їх 5, по-моєму. І давай ми їх туди, трофейні, і давай ми їх складати, а воно там той заклинив, той заржавів. Коротше, ми з 5 пулеметів 2 єлі склали і давай їх тупо гасити. На утро, там казали, ночі дивились, то вроді як 22 трупа насчитали. Бо нас тоді вивели зі строю, птур прилетів прямо рядом біля нас. Нас 3, грубо говоря, ті, що командували групами. Мене, Назара, нас, виходить, просто так стрясло трохи, і товариша нашого там ногу трохи посікло. І тож у нас вже був тяжелий 300-й, як тяжелий, середній 300-й. І ми такі, середні контужені, скажімо так. І отож нам сказали, що у нас нема кому вести групу. І нам сказали, відходьте. Ми вивозили 300-х, виносили 300-го цього. І нас велике скупчення там було. Це тільки що єдина проблема, що скупчення було, і за цього нас і накрили. Це ближче зараз до наших нинішніх окопів, то противник штурмував позиції наші, то відстрілювались з 3 часов ночі до 5 вечора. І воно так хоп-хоп-оп, і все. І вже вечір, вже дивишся на часи 3 часа дня. Уже скоро темніть буде. Вже час не буде.
Якщо там, допустим, планується іменно непосередньо великий штурм, то спочатку працює артилерія, там мінометка таке, а потім тільки заходить. А якщо на тихо, то це взагалі без нічого. Просто тишина, обичний ранок, тобто спокійствие, нічого немає. Бистрі перебіжки або навіть переползки від укриття до укриття, так, щоб тебе не бачили. Отак ми зібрались, допустим, Розділились там? Да, розділились там, допустим, по групам, в основному це по 2 чоловіка. І помаленьку одна групка пішла. Потім через декілька минут слідуюча групка пішла. І отак помаленьку, ползком, і стараємося отак робити. І коли йдеш, там, допустим, якщо ти бачиш, що десь там якась яр чи щось, то ти бачиш, що там з тої сторони ворог, то ти вже, зрозуміло, що ти не будеш йти в відкритий рост, як ти до цього йшов, або сидів, то ти вже лягаєш і повзеш. Бо ти розумієш, якщо ти будеш сидя перебігати, то вони, ну, є шанс, що тебе можуть замітити. Тобто все вже буде. Тож якось виходиш з ситуації, тобто, якщо треба підкрастись, ти підкрадаєшся. Якщо ти можеш там трава чуть вище, то ти можеш вже присісти і так присідом трошки перебігати. Бували моменти, коли от, треба було іменно просто в повний рост пробігти, так прошмигнути, ну дуже швидко, дуже швидко. Неважно, нагружений, не нагружений, твоя задача пробігти там определенну дистанцію. І якийсь момент починається стрілкотня і починається штурм. Рідко, дуже рідко йдуть штурмові дії під час повної темряви. Ну, як, воно рідко, в основному це під утро починається. А наскільки воно затягнеться, то навіть якщо йде штурм ночі, міни, розтяжки, це все дуже погано видно. Це, ну, практично це невозможно. Ну, не. Да, можна положитися на везіння. Все опирається, да, от снаряження, тобто для ночного там штурму. І от саме опасне це розтяжки. Бо розтяжок дуже багато, зараз трава, оце все, ти не замічаєш. Ти навіть коли днем йдеш, ти рідко замітиш. Бували такі моменти, що теж таке, типу, пронесло. Тобто вона розтяжка, але вона вже зірвана. Просто що розтяжка залишилася. Ти її міг не замітити, бо вона в траві незаметна. А якщо ночі йдеш, через той ночник дивишся, воно ще хуже. Ну, тобто, таке. Плюс у ворога ти поки будеш підкрадатися, дистанція там свої ролі грає, плюс у нього є тепловізори, вони теж бачать, що ти там якесь пятно до тебе приближається, і вони почнуть вогонь раніше. Це теж велику роль грає. Вагнера були поначалу, як ми заїхали. Да, ну, таких штурмових дій нам не наносили, і їх убрали, поставили дешевешеньків якихось. ВДВшники оці, типу, вони більш такі дурні були. Тоді вони вже почали нам трошки житті не давати. Цих вагнерів то забрали їх на Бахмут туди ближче. По радійкам, які ото випали і він кричав, то я б не сказав, що він якісь дурні команди їм видавав. Давайте вперед, давайте вперед, біжіть в повний рост. Ні, він казав, давайте обходьте, бо він так же само з дрона дивився, як і наші. Давайте, і він знав точне кількість нас, і де ми стоїмо, і як ми стоїмо. І тоді вже почали нас, поняли, що в лоб не того, давай нас обходить. І так же само і мені в радійку кричали, вас обходять сліва. Ну я їх не бачив, кажу, я не бачу їх. Я просто вляво постріляв, кажу, я їх не бачу. А от коли вже більш дійшло до моменту, коли нас вже перекинули на другі позиції, коли ми вже там перші штурми пройшли, і ми зрозуміли, що проти нас ВДВшники вже стоять, то там вже вони більш агресивно почали відноситись, і вони... Ну, вагнера в них більш, так сказати, тактика. Ну, вони, я б не сказав, що дуже погано воюють. У них там теж пацани з розумом. А оці дешевешники, вони зібрались в кубку і побігли. Група просто толпою, вони давлять толпою і все. Дохлого тіпа я знаходив. Ну, він такий цілий був, що я 5 суток ми готувалися до цього штурму, і ми 5 днів жили на позиції, і в маленькому бліндажі, і там невозможно виспатися. І він такий цілий лежав, що я думав, що він живий. Ну от я не знаю, тому що в нас перед цим була перестрілка, і я не пам'ятаю. Ну реально був цілий такий, що я думав, що він живий. І я його ще раз перестрілив. Багато цікавих моментів просто. Да, ти запам'ятаєш їх такі чудні, смішні моменти, коли приїжджаєш додому і споминаєш. От були ситуації, коли смієшся. Да, смієшся дуже багато, тому що коли там, допустим, дозачищаєш посадку і там якийсь бліндаж,
І ти спочатку закинеш туди 2-3 гранати, вони взірвуться, а потім ти кричиш здавайтесь, а там уже ті гранати взірвалися. Або було таке, що ми вже зачистили. Уже всі, а я ж передивився одну не банішку, а один окопчик там, де... Лежанка, типу. Да. Підбігають до хлопців, я вже гранату зірвав. Вони вже, та все нормально вже, а я вже з гранатою зірвав. Я кажу, давайте кудись її кинемо. А там бліндаж і, виходить, ширма так закрита. Кажу, підніми ширму, я хоч гранату туди закину, та ширму підняла, Ну закинула. не вставляєш, ще й викинув. Позивний бос, дядя Саш там, мужичок один. І в нього була ситуація, коли ми стояли ще на предыдущих позиціях, просто виходили, стояли, і якось був обстріл, і обстрілював танк по позиціям. І він щось переходив з одної позиції в другу, і отак в 5 метрах прилетів снаряд від танка і не взірвався, просто зарився і все. Отак 5 метрів, грубо говоря, під ногами упав і не взірвався. Завох. Завод. Дрона. Теж сиділи з ним. Прийшов до мене, там у нас позиція рядом, він щось прийшов. Перед цим у нас командир взвода збив дрон ворожий. І вони, недовго думаючи, запустили слідуючий вже зі скидом, з вогом. А ми з ним сиділи якраз в окопі, я копав, а він рядом просто стояв, балакали щось. І я чую, що жужжить над головою. Я піднімаю так голову, беру автомат, так прямо над головою так ставлю автомата, вистрілюю і попадаю, от просто це везіння, я попадаю чітко в оцю, взривчастий цей механізм, вог зривається в воздусі, і отак волною відкидує дрон вражеский, він улітає обратно до кабів. Ну це теж дуже повезло. Подсознательно ти не розумієш того, що з тобою може. Ти не накручуєш себе просто. Тобто ти просто змирився і все. Візуально, мислено ти все. Як психологія. Ти прийняв те, що ти знаходишся тут, що може бути все, що угодно, і ти все, ти змирився і робиш свої діла. Все. Бувають такі моменти, коли от іменно йде артобстріл і прям такий жорсткий, що ти розумієш, що Боже, поможи просто. І коли виходиш, ти просто молиш Бога, дякую, що ми вийшли, слава Богу, бо там уже ти смирився з тим, що не дай Бог, щось може произойти. Оце косарі. Мене я не можу. Ти сюди прийшов. У нас є такі люди, які ми були в Києві ще, а в нас була учоба, і які кричали: я буду А у нас було десь около полгода, у нас була підготовка. І він за півгода: ой, давай, я буду всіх, Чому ми тут сидимо? Чому ми тут сидимо, нам треба в бой, там туди. Відтоді він прийшов, раз сходив на позицію, все, він десь зашарився, коротше. А пацани, які, допустим, він не захотів, треба виїхати сьогодні на позицію, він не захотів. І виїхало, допустим, не 6, а, допустим, 5. І це вже накладка для тих людей, які будуть на позиції. Їм треба менше спати, їм треба більше буде стояти. Їм оце накладка. Якщо ти вже взявся, треба його робити до кінця, а не я взявся, мені посередині не понравилось, я розвернувся, пішов назад. Це підставляєш своїх побратимів. Ми разом служили, так. Ви ще разом служили, Так. тобто ви 2 ВПВшники Так. колишні. Там у нас просто... І в різні роки ще й на параді засвітились. Він в одному році, я в другому році. А в яких роках? Він в 20-му, я в 21-му. Перед нами на Хрещатику зведений парадний розрахунок окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Роком! Русь! Державний прапор України – це символ національної єдності. Я був за кордоном, і пише мені під позивним «Кабіна», чую взриви. І мені вже треба додому, тому що я розумію, що я це не можу пропустити. А я тільки туди приїхав 2 дні. І мені батьки кажуть: ти тільки туди поїхав, оставайся, вдруг чого, будеш допомагати нам грошима. Кажу: ні, збирайтеся, виїжджайте ви сюди, а я їду назад. В травні я вже був в бригаді і вже служив. Так як я з Запорізької області, город Енергодар, у мене там, я пробув 4 місяці в окупації, допомагав своїм хлопцям на Запорізькому напрямку, казав, які підрозділи туди заїжджають, де вони базуються, де їхні штаби, і пішло-поїхало. Сам працював на атомній станції, теж казав, де вони там на станції ховають техніку туди-сюди.
І в якийсь момент, коли заїхали вже ФСБшники в город, то вони почали шманати молодих пацанів, почали перевіряти телефони, а у мене там дуже багато інформації було, яке страшнувато було. І то мені прийшлось виїхати. Виїжджав дуже в такому напрягі, бо страшно було. У мене в документах і воєнник був, і документи, що я працюю на станції, а із-за цього не випустили б. Ну, слава Богу, виїхав. Ну, то з документами розібрались і пішли сюди. Тобто теж прийшов до них вже, і з ними вже далі пішла служба. Мотивація, я з дитинства, мені подобалося це воєнне, оце автоматики всякі. Так, те саме. От щось мені нічого так не подобалося, як оце. Більше мені подобається. Наша армія сильна. Ну, от мені б хотілося б, щоб це все закінчилось, щоб ми все-таки вигнали противника нашого. І я навіть останавливатися не буду, десь піду десь в друге місце. Якісь легіони, якісь там миротворські підрозділи, тобто таке більш цікаве. Воно там другі люди, друга злаженість, тобто тактика друга, тобто все воно наростає, чомусь навчаєшся, чогось сам навчаєш, ділишся опитом. Це дуже цікаво.